Буде фермер, буде село, буде Україна. Із такими гаслами сьогодні представники аграріїв, фермерів, активісти національного корпусу та громадяни перекрили рух на трасі Харків-Чугую. Учасники акції наголосили на неприйнятності впровадження ринку землі. Протестувальники вимагали у влади та президента дослухатись до голосу народу та зняти з розгляду всі законопроекти, що дозволяють розпродаж сільськогосподарської землі. Мітингарі наголосили, що зняттю мораторію на продаж земель повинні передувати як мінімум деякі вимоги. Це попереднє впорядкування державного геокадастру та повний аудит сільгоспземель, заборона продажу землі іноземцям, зменшення допустимого обсягу землі у власності однієї особи з 210 тисяч до 500 гектарів.